В Україні дозволили введення другої бустерної дози проти COVID-19. Міністерство охорони здоров'я затвердило наказ, де йдеться про певні зміни щодо графіку вакцинації. Кому першочергово потрібно щеплюватися другою дозою та як змінилися терміни імунізації, розкаже наша Ірина Прокопишин. Носіння маски, дистанціювання та вакцинація – основні перестороги у боротьбі з COVID-19. За словами головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, враховуючи динаміку поширення захворювання, щеплення другою бустерною дозою важливе, у першу чергу, для людей з груп ризику. Ситуація із коронавірусною хворобою наразі контрольована. Проте маємо бути готові до подальшого зростання кількості випадків захворювання. Один із важливих етапів цієї готовності – це вакцинація. Щоб якомога більше людей могли захистити себе від госпіталізації та смерті внаслідок COVID-19, ми дозволяємо другу дозу всім охочим, проте особливо радимо її робити людям із хронічними захворюваннями та людям віком від 60 років. Окремо хотів би наголосити, що вакцинуватись – це значить не створювати навантаження на лікарні, які мають рятувати життя нашим військовим. Відтепер громадяни віком від 18 років зможуть отримати другу бустерну дозу вже через 5 місяців після введення першої. Раніше цей термін становив щонайменше 6 місяців. Для груп ризику термін коротший – 4 місяці. Міністерство охорони здоров'я дозволило з 19 вересня щеплювати проти COVID-19 дітей віком 5-11 років. Для імунізації обов'язково потрібна письмова згода батьків або ж опікунів. Раніше була дозволена вакцинація дітей віком від 12 років. Тому лікар Ольга Остапенко наголошує, що наразі медзаклади очікують детальніших інструкцій щодо дозування вакцини. Однак на сьогодні ми інформуємо батьків про це, що є така можливість зробити. Однак ми ще чекаємо на роз'яснення Міністерства охорони здоров'я щодо схеми, щодо доз введення цієї вакцини Комірнаті Омікрон дітям з 5 років. Я думаю, десь через 2 тижні ми активно почнемо вакцинувати цю категорію наших пацієнтів. Працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги Печерського району кажуть, що батьки часто звертаються, аби дізнатися про зміни стосовно вакцинації проти коронавірусу. Ну, є такі, що дуже наполягають. Ну, вже ми 2 випадки робили вакцинацію за наполяганням батьків, тому що вони від'їжджають за кордон, і там умова тільки, щоб діти після 5 років були всі щеплені. З 1 січня 2022 року в Центрі первинної медико-санітарної допомоги Печерського району було проведено 40 600 вакцинацій. Директорка центру каже, що зараз більшість громадян хочуть отримати саме другу бустерну дозу. За даними Міністерства охорони здоров'я, наразі в Україні доступно майже 5 мільйонів доз вакцини «Коронавак», близько 400 тисяч доз вакцини Pfizer та 30 тисяч вакцини Johnson. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».